Розкажіть, будь ласка, треба залити проміжок 2 метра між плитами ПК на сходовому майданчику. Як правильно зробити армування? Які є нюанси? Дякую, питає пан Дмитро. Пане Дмитро, шкода, що я не бачу вашого проєкту. Дуже шкода, тому що тут в залежності від того, що ми маємо, на що ми можемо спертися. Давайте я вам дам декілька варіантів. А ви все ж таки потім зі своїм будівельником або зі своїм інженером, проєктувальником вже вас вирішите остаточно. Добре? А у вас немає іншого виходу. Ну що ж я можу зробити? Я не ваш проєктувальник. Значить, є у нас така теорія, і багато хто нею користується, що плити ПК і плити ПБ, вони мають отакий от скошений край. І тому, коли ми закладаємо сюди отак от арматуру, потім це ставимо опалубку і все це бетонуємо, то за рахунок утворення от цього кліну, ось в цьому місці, ця монолітна ділянка, вона тримається. Тобто, якщо ми подивимось з вами зверху, ми бачимо наступне. Це наша стінка, це наші плити ПК з пустотами, а це наша монолітна ділянка. Іде, да? Такий підхід є, і багато таких проєктів з таким рішенням ми можемо знайти. Я скажу вам так, я не люблю це рішення. Я не люблю, я поясню вам чому, тому що все ж таки у нас є сейсмонебезпечні ділянки, а пан Дмитро нам не сказав, яка у нього ділянка, яка сейсміка на ділянці, на жаль. І от коли під час землетруса плити ПК можуть роз'їжджатися, і оця теорія на розклінювання, вона може не спрацювати. Тобто вона може все ж таки, ця монолітна ділянка під час землетрусу може впасти. Ну і можуть постраждати рідні. Все ж таки ми повинні анкерувати всі плити між собою добре. І якщо це сейсміка, взагалі робити обв'язочний монолітний пояс, використовувати спеціальні плити там і так далі. Тому все, що я буду розповідати далі, це більше все ж таки для сейсмобезпечних районів. Ну, це сейсміка до 5 балів. І так, які у нас є підходи? Якщо ми з вами робимо ось цю площадку, і ми повинні тут от спиратися сходами, я би радив вам монолітити все це разом. Тобто робити одразу і площадку, і сходи, виставити опалубку і монолітити. З чим це пов'язано? Ми маємо з вами площадку. І виходить так, що якщо ми робимо ось тут розрив, доволі часто ми можемо таке зустріти, коли там ставлять опалубку, а потім роблять монолітні сходи. Але справа у тому, що в цьому місці є сили, що діють поперек, тобто на зріз. Ну, вони позначаються Q. І в першу чергу вважається, що там працює саме бетон. Якщо бетон не проходить, ми враховуємо те, що у нас тут проходить армування. Тобто є арматура, котра метал теж працює на заріз. Найчастіше проходить вже. Якщо ще не проходить, тоді у нас може з'явитися додаткове якесь там армування, касе додаткове, для того, щоб ми це втримали. І ось коли ми в цьому місці робимо штучний стик, тобто штучну тріщину, все навантаження йде чисто на арматуру. Звісно, що при вертикальному навантаженні в цій зоні є також горизонтальні сили, котрі якби тиснуть на нашу плиту, і воно стоїть, нікуди не падає, але знову ж під час землетрусу, коли все вібрує, коли все рухається, ну це не найкраще рішення, тому я його теж не люблю. Раджу все ж таки розглянути можливе забетонувати ціліком, і в такому випадку, от подивитися на цей план, в такому випадку ми отримуємо з вами єдину конструкцію, наше перекриття і монолітні сходи, бачите? Тобто в такому випадку у нас розрахункова схема наступна. Тут лежить на стінці, тут лежить на стінці. Розумієте? Тобто це розріз поперек, ну так я вам умовно покажу сходи ось тут. Тобто коли у нас з вами
ми монолітимо це як єдину конструкцію, вона працює як рама, як рамна конструкція. Звичайна залізобетонна рамна конструкція. Одне ціле. Розумієте? Тобто надійність цього елементу, вона просто краще. Кількість бетону така сама, кількість арматури така сама, а надійність краще. Трудоємкість така сама. Єдине, що треба забетонувати це одразу, ціліком. Ну, все. Зрозуміло, так? Тобто, навіть якщо ви зробите ось такі армування і спирання, то ми таким чином, моноліти, роблячи це одним цілим, ми полегшуємо роботу цьому елементу. На що треба звернути увагу? Якщо ви йдете по шляху, коли все ж таки тут ви робите розрив, то я вам дуже раджу робити це таким от чином. От, щоб у вас тут формувався зуб з армуванням відповідним. І коли ви будете робити монолітні сходи, у вас сходи будуть от, лягати ось так. Ось, бачите? Тобто, це вузол, котрий дуже схожий на те, як монтують сходи, ті, що на заводі робляться. От, збірний бетон. В такому випадку ми тут з вами отримуємо шарнірне з'єднання. От, і все навантаження йде ось на ці плити. Чому я це кажу? Справа у тому, що зазвичай раніше використовували плити 400 кг на метр квадратний. Це для приватного будівництва, гражданські будівлі. З часом стали класти 600. Зараз, мені здається, ви навіть менше, ніж 800 вже не придбаєте. Але ситуації бувають різні, тому що це навантаження 800 кг на метр квадратний повинно враховувати навантаження підлоги, перегородок і, якщо є концентрація якихось там навантажень додаткових, ну, в проєкті може бути все, що завгодно. І плюс ще до цього навантаження з цієї плити, тобто корисне навантаження і вес самої плити, плюс до цього. Тому, якщо ви робите стик отакий от шарнір, в такому випадку ваші плити ПК, котрі знаходяться зліва-справа, повинні мати додатковий запас по міцності і проходити по навантаженням. Це повинен перевірити ваш конструктор. Зібрати навантаження і перевірити. Зрозуміло, да? Тому що я ж не знаю, вдруг ви реконструкцію старої будівлі робите і не знаєте, які там плити ПК. Таке ж може бути? Може бути. Так, от такі от підходи. Як ми можемо з вами ще трошки це розвантажити? Якщо у нас з вами ось тут справа проходить несуча стінка, то ми можемо зробити так, що якісь сходи будуть заходити і спиратися на цю стінку з армуванням. Такий підхід до сходів я вже демонстрував. Я казав, що саме такий підхід я розробив для того, щоб ми могли робити реконструкцію. Тобто, коли у нас стара будівля, ми не можемо повноцінно спиратися на дві точки, нам треба їх розвантажити. Таким чином я вирішую це питання. І про це таке є вебінари на старому каналі. Тобто, якщо ви хочете покращити несучу здатність, все ж таки розвантажити плити ПК, покращити стійкість всіх конструкцій, то можна зробити отакі локальні місця спирання. З таким підходом також зроблено мої сходи в моєму будинку. Вони з поворотною площадкою складної форми. І от саме такий підхід дозволив мені зменшити вібрацію, деформацію от незвичайної форми сходів. Так, от на ці нюанси я би і звертав увагу. Значить, по самому армуванню, на жаль, я не даю інформацію. Я казав багато разів, там, де потрібні розрахунки, перевірочні розрахунки, вибачте, у вас повинен бути конструктор, котрий це конструює і відповідає. Я лише кажу про головні принципи, на котрі треба спиратися.